Російські військові завдали 6 ракетних ударів по Запоріжжю. Влучили у 2 багатоповерхівки. У результаті там здійнялася пожежа, яку загасили рятувальники. Пані Надія – жителька 2-го під'їзду пошкодженого будинку. Каже, в момент вибуху працювала вдома. Але в 11:20 щось страшне. Таке грюкнуло над нами, ми нічого не зрозуміли, бо повалилися, шкафа повалилися з книжками, вікна теж, скло під ноги, страшне, вся квартира у склі. І побігла на кухню, теж саме, дивлюся, вікно розпахнулося, воно вирвало оце усе, чим воно було скріплено. Вискочили сюди на вулицю, туди оце побачили, що то перший під'їзд. Так у нас такий. Ну і все, оце тепер ви бачите. У 2-й під'їзд нас не пускають. Я не знаю, що з нами було. Ми кричали страшне, бо незрозуміло було все, сипалось на нас, і скло падало, і все. І потім іще ж 2-й був раз вистріл, що тільки менший був. Ми не знали, що це було таке. Вийшла на вулицю, кажуть, біжіть туди, бо повідомили, що це ще буде одна ракета летить. З 1-го під'їзду, коли я вийшла, виводили людей з окровавленими лицями. Виводили і жіночку одну, ну дуже багато людей, вели під руки її і успокоювали, а потім приїхала скора. Бабуся та дідусь Євгена Михальченка мешкають у 1-му під'їзді пошкодженого будинку. Чоловік розповідає, розмовляв з бабусею телефоном, коли почув перші вибухи. Попросив стареньких сховатися в коридорі. В момент розмови прямо от почув вибухи і сказала мені бабуся, що в них прямо в квартиру, в хату прильот. Я одразу сказав, щоб вони виходили на вулицю, брали документи і виходили на вулицю. Після цього підмінився на роботі, приїхав на місце, зустрів бабусю, дідуся, заспокоїв їх за можливості, відправив до родичів. Квартира вигоріла вщент з 2 сторін. Приліт якраз був в район 5-го поверху, вони живуть на 6-му. Чудом вціліли. Ось ми тільки що з мамою сиділи тут. Фарбуватися почали. Фарбу вирвала. Станіслав Стойков – житель сусіднього будинку. Розповідає, поруч мешкає його мати. В момент влучання ракети був у неї вдома. Відчули взривну хвилю, нас відкинуло і зі шматками шкла, і рамкою вікна, трохи в сторону під'їзду. Потім ми отямились, швидко підійшли, подивилися, що квартира ще ціла, що все нормально, але сусідній будинок було рознесено. Ми всі тут сюди знаходимося в крові, тому що ми допомагали ввозити людей. Десь людей 10 ми вивели, 2 ми помістили до карети швидкої допомоги. Наразі відомо, що одна людина, яка перебувала у важкому стані, загинула. 31 отримала поранення, 27 шпиталізували до лікарень, зокрема й 3 дітей, повідомила речниця Нацполіції області Анна Ткаченко. Діти всі до 10 років, одна дитина з матір'ю приїхали своїм ходом, 2 дітей доставила швидка допомога. Діти не важкі, міновибухових і інших травм в них немає, у них другі діагнози. Вони знаходяться в відділенні хірургії. Рятувальні роботи з пошуку та евакуації людей, які в момент удару були вдома, тривають, повідомив перший заступник міського голови Олександр Власюк. Також, за його словами, на місці обстрілу працюють соціальні служби, комунальники та психологи. І надаємо зараз гуртожитки, ну і далі по нашій будемо працювати комунальні методики. Зараз будемо, після того, як закінчиться рятувальні роботи, надаємо безкоштовно стройматеріали для того, щоб закривати вікна, допомагати вибити шибки, допомагати виносити сміття і будівельний мусор. Окрім житлових будинків, російські військові сьогодні вдарили у Запоріжжі у склади, СТО, а також у відкриту місцевість, повідомили в Нацполіції Запорізької області. Олена Лисенко, Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков. Новини Суспільне Запоріжжя.